Вітаю глядачів телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. 500 чоловіків віком від 20 до 27 років з Тернопільщини планують призвати в Збройні сили України, повідомив новинам виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Він розповів, призов триватиме до кінця липня. Відправка призовників на службу в армії відбуватиметься без урочин. Олександр Скумбрій каже, це пов'язано з карантинними вимогами. Перша відправка з призовного пункту, обласного призовного пункту, який знаходиться в Тернополі, відбудеться 15 червня. Географія відправлення команд дуже широка, і в Дісні будуть хлопці наші приходити службу і в Старичах, і в Полтаві, і в Миколаєві. В основному будуть направлені до підрозділу Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, прикордонних військ та Національної гвардії. Розподіл, хто куди поїде, вирішує Генеральний штаб, відповідно, в козілок, який вони раніше нам направляли. Тестування на антитіла до коронавірусу робитимуть тільки тим, кого після медкомісії визнають придатним до військової служби, розповів заступник голови позаштатної військової лікарської комісії обласного військкомату Василь Зарівний. У зв'язку із ситуацією, яка склалася в нас в області та в Україні в цілому, пов'язаною із поширенням коронавірусної інфекції COVID-19, медичні огляди призовників проводяться із дотриманням загальних санітарно-епідеміологічних заходів. З метою недопущення поширення коронавірусної інфекції в Збройних силах України всім призовникам, які будуть призвані на строкову військову службу та відправлені у військові частини, додатково буде проводитись тестування біоматеріалу на наявність антитіл класу імуноглобулін М до вірусу SARS-CoV-2 методом імуноферментного аналізу. Заступник начальника відділу комплектування та призову обласного військкомату Юрій Дмитрів розповів, кому надають відтермінування від служби в армії. Районними призовними комісіями надаються відстрочки по таких напрямках. Це за сімейними обставинами, тобто призовники, які одружені, мають на вихованні одну дитину до 3 років, або двоє і більше дітей. Також ті, які, в яких дружина вагітна, або дружина інвалід, чи дитина, не дай Бог, інвалід. Також в яких є непрацездатні батьки, обидвоє непрацездатних батьків, якщо немає інших людей, які відповідно до законодавства повинні доглядати цих батьків. Тобто, якщо в нього немає ще рідних братів, сестер. Юрій Дмитрів також розповів, тих, хто отримав повістку, але до військкомату не з'явився, штрафуватимуть. При першому порушенні сума штрафу від 85 до 119 гривень. При повторному порушенні від 119 до 180 гривень. Нагадаю, весняний призов мав розпочатися 1 травня та завершитися 31 липня. Через коронавірус він розпочався 25 травня і завершиться без змін 31 липня. У липні тих, хто планує вступити на магістратуру, можуть призвати на строкову службу. Про це розповів виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Вступна кампанія розпочнеться в серпні, розповів секретар приймальної комісії Тернопільського педагогічного університету Юрій Дрівніцький. Чи є документи, які підтверджують, що призовники мають вступати до вишу, з'ясовувала Діана Ярошенко. Це Максим Ковальчук. Хлопцеві 21 рік. Він закінчує бакалаврат і планує вступити на магістратуру в Тернопільський педагогічний університет. Каже, повістку до армії ще не отримував. Про перенесення призову дізнався нещодавно, але хвилювань немає. Зараз в пріоритеті для мене складання іспитів, тому що я ще навчаюся. Згодом це буде ЄВІЗ з іноземної мови для вступу на магістратуру. Все-таки і для деяких осіб це може бути незручність, хто, наприклад, бажає навчатись і надалі, не впевнений, що їхнє бажання до їхнього бажання дослухаються. Максим Ковальчук показує студентський. Каже, його термін дії закінчується. Студентський у мене закінчується 30 червня, тому після цього часу я вже не буду офіційно студентом.
Мені поки не відомо, чи я отримаю якусь довідку чи документ, яка надасть мені можливість без проблем навчатись надалі і не думати про призов. Заступник начальника відділу комплектування та призову обласного військкомату Юрій Дмитрів каже, у призовника має бути довідка, що він подав документи на вступ до університету. Якщо призовник прибуває і приносить відповідну довідку, що він поступає на навчання в магістратуру, і тоді розглядається районною призовною комісією питання щодо надання йому відстрочки. Секретар приймальної комісії Тернопільського педагогічного університету Юрій Древніцький каже, довідку вступника можуть видати в університеті тільки коли вони подали документи. Яку довідку надавати вступникам на магістратуру чи на бакалаврат після закінчення училищ у липні, не знає. Є ще цілий місяць, тому для виправлення цієї юридичної колізії, які, можливо, будуть документи додаткові, які будуть роз'яснювати моменти поведінки як самих абітурієнтів, так і працівників військових комісаріатів, з такою категорією осіб, які закінчують в цьому році навчання, і для того, щоб не позбавити їх можливості продовжити навчання, вони мають право продовжити це навчання. Я думаю, що їм буде це право надано зі сторони держави якимись відповідними документами і роз'ясненням. У Тернопільському технічному університеті є 591 вступник на магістратуру призовного віку, каже заступник секретаря приймальної комісії Володимир Клендій. За його словами, зараз ці студенти можуть отримати лише екзаменаційний листок про складання єдиного вступного іспиту. Кожен вступник отримує екзаменаційний листок, з яким він йде зараз на екзамен з іноземної мови, а також ще буде мати, вже коли він його здасть, довідку про те, що він бажає вступити до нас. Тобто довідку він отримає там 1 липня. Ось тут у нас отакі екзаменаційні листки ми їм видаємо. Ну, в довідці буде вказано прізвище, ім'я по батькові, що вступник вступає, і номер справи, ну, під якими шифруються його документи в нас. 1 липня він здає екзамен, а тоді вже видамо цю довідку. Абітурієнти, які здають єдиний вступний іспит на початку липня, зможуть показати довідку про це військовій комісії. Тоді члени комісії ухвалять рішення, чи призвати їх, розповів виконувач обов'язків обласного військового комісара Олександр Скумбрій. Продовження цієї теми у наступному випуску новин. На Тернопільщині розпочали ремонтувати ділянку дороги М-19, що сполучає Тернопіль і Теребовлю. Про це сьогодні я повідомив виконувач обов'язків начальника служби автомобільних доріг області Ігор Раїнчук. За його словами, ремонтують 17 кілометрів дороги. Рух транспорту від Мишковичів до Дружби перекрили. Як ремонтують дорогу, бачила Світлана Лазорик. Це дорога М-19. Тут, поблизу сіл Мишковичі та Воля, 7-ї години знімають старий асфальт, каже виконроб Володимир Кремінський. Почали фрезерування асфальтобетонного покриття, демонтаж прикромочних литків, встановлення дорожніх знаків, розбивочні роботи. Після фрезерування буде виконуватися розпушення для регенерації конструктивних шарів. Після регенерації буде проводилося асфальтування. Всі роботи будуть йти поетапно. Геодезист Ігор Федорів вимірює дорогу. Каже, щоб знати реальну відстань ділянки, яку ремонтують. Щоб знати, де буде віз дороги, щоб знати, які об'єми за день зроблено. Після того, як ми пройдемо, то простіше буде тоді визначати, скільки там сфрезували, скільки заасфальтували за день по тих стовпчиках, які ми зараз б'ємо. Та це робиться з такою метою. Вже наміряли наразі 2 кілометри дороги. За словами виконроба, сьогодні працює 4 ескаватори, 20 машин та 2 навантажувачі. На одному з них – Василь Балабан. От ми старі відливи забираємо, а будемо ставити нові. От бачите, за годину часу ми який період вже зробили роботу. Триватимуть ремонтні роботи 2-3 місяці, каже виконувач обов'язків начальника служби автомобільних доріг області Ігор Раїнчук. Тендер відбувся на повністю протягом до 395 кілометра. Це підходимо під Чубків, але зараз, згідно постанови Кабінету міністрів, на цю дорогу виділено 700 мільйонів, і зараз підрядна організація на 700 мільйонів розпочала роботи від 345 кілометра до 328. Зараз якраз тут зроблено якраз на першу категорію
проводяться роботи, автомобілі, повністю ця дорога закрита, проходять повністю по дорозі Т-20-20. Тут потім вже, як піде ближче сюди, от, до Тернополя, тут є перша категорія, тут по одній стороні рух буде проводитися, друга буде проводитися. А от зараз в даний час, де є дворядний рух, ми вимушені тут перекрити його і зробити об'їзд. Світлана Лазорик, Анастасія Чичко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Дорога М-19 Доманове-Ковель-Чернівці-Теребличе – це частина європейського автомобільного маршруту Е-85. На Тернопільщині вона сполучає Кременець, Збараж, Тернопіль, Теребовлю, Чортків і Заліщики. Востаннє дорогу М-19 на Тернопільщині ремонтували 15 років тому, каже Ігор Раїнчук. Зазначу, це третя ділянка дороги в області, яку ремонтують під час проєкту «Велике будівництво». Це спільний проєкт президента та уряду, який стартував 1 березня. Під час нього будують та ремонтують школи, дитячі садки, приймальні відділення лікарень, стадіони та дороги. Це роблять за державні кошти, кошти Державного фонду регіонального розвитку, а також за кошти з місцевих бюджетів. Під час президентської програми «Велике будівництво» на Тернопільщині збудують 5 шкіл, 5 садочків, 5 об'єктів спортивної інфраструктури та відремонтують 6 ділянок автошляхів області. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.